Програма «Новий день» триває, і ми продовжуємо говорити про те, які небезпечні ось ці дрібні комашки, кліщі. З людьми ми вже розібралися, ну і про тварин, адже тварини теж піддаються небезпеці, і їх теж атакують ці неприємні комахи. Так, і про те, як уберегти свою тварину, нам сьогодні розкаже Денис Осіпов, лікар-ветеринар. Вітаємо вас на студії. Доброго ранку. Доброго ранку, Денисе. У мене таке відчуття, наприклад, що на тварин кліщі нападають навіть частіше, ніж на людей. Якщо я кожен день з цим зіткаюсь, тобто з кліщами, які живуть на тваринах, то мені здається, що так. Ну, звісно, кожен, хто на відпочинку відпочивав з твариною, замітив про те, що на собаках за один прогулянку можна зібрати там десяток, два-три кліщів. А от в людей це поодинокі випадки, але також бувають. Ну і дуже важливо, особливо в цей період весняний, да, де саме вони активні, ось в цей період, захистити свого домашнього улюбленця від того, я хочу що... звернути увагу на те, що от на що коли ніч холодна, а день жаркий, це саме це період, який активізуються кліщі. І тому у цей період найбільше собак, які вражаються кліщами, а також хворіють внаслідок захворювань, які переносять кліщі. Як правильно обробити собаку? Чи можна робити спочатку попередити? Ось. Щоб на твою тварину ніхто не напав. Так, да, я зрозумів питання. Дивіться, є дуже багато методів обробки, способів обробки. Зараз є каплі, є таблетки, є... Щось, можливо, є міфи, а щось... Так, так, що найдієвіше, найсучасніші методи? Ну, найсучасніші методи, якщо ми на сьогоднішній день, це є таблетки. Таблетки, які від кліщів, від бліх працюють там від місяця до трьох. Наприклад, ще років 3-4 назад, коли мені сказали, що з'явились такі таблетки, я сміявся, я казав, ні, це ви жартуєте, такого не може бути. А на сьогоднішній день я рекомендую пацієнтам і їх власникам таблетки від блох і кліщів. Але залишаються і ті способи захисту, які були раніше, краплі, ошейники та інше. Да, є різна якість цих ошейників і різна якість крапель. І власник, коли купує, повинен розуміти, що якщо цей ошейник коштує там 10-20 гривень, то напевно не може бути там 100% якість і 100% захист. Тому краще порадитись з ветеринарним лікарем, обрати по ціні, якість, да, той препарат, який буде працювати, тому що лікар, який кожен день з ним зіткається, вже більше знає, які дійсно працюють, які ні. А ну, собаки різних пород, для всіх діють одні й ті самі ліки, чи потрібно, можливо, підбирати знову ж таки для маленьких порід це одні там капельки чи таблетки, для великих це зовсім можливо, навіть залежить препарати. Від висоти довжини шерсті чи ні? Що стосується довжини, це цікаве питання. Тут більше відносно ошейників. Да? Ошейник він має прилягати, ошейник, який ми використовуємо проти блих і кліщів, він має прилягати більш плотніше до шкіри, щоб був постійний контакт. Якщо в тварини виражений шерстний покрив, то зазвичай нема такого контакту і нема того ефекту, який хотілося б. Що стосується капель, то практично вони ідентичні, просто там йде дозування на певну масу тварини. От. Є каплі, які не можна, бо заборонено, протипоказано використовувати котам, а їх використовують собакам. Але що стосується вікових груп або ваги одної там лінії собак, то зазвичай це один і той же препарат. Котів ми так само обробляємо раз в місяць, чи вони, в принципі, більш домашні? Да, в залежності від того, де живе кіт і чим він займається, як то кажуть. Якщо на вулиці, то тоді потрібно, так? Так. Ті, що не виходять взагалі на двір, то ригідність враження кліщами мінімальна. А ті, що гуляють, вони також вражаються. Але ж знову значно рідше, ніж собаки вражаються коти. І у котів немає такої небезпечної захворювань, таких, які приносяться кліщами. Якщо навіть і буває, то це дуже-дуже поодинокі випадки. Тобто за останні там 3 роки моєї практики в Вінниці це 1-2 випадки, да, які ми діагностували у котів захворювання, яке передається кліщами. Що стосується собак,
собак, то на сьогоднішній день порядка 10 тварин поступає до нашої лікарні з захворюванням, яке переноситься кліщами. До речі, про це захворювання. Якщо оглянули після прогулянки свою тваринку домашню, начебто нічого не помітили. Але кліщ все-таки десь є. І він, можна сказати, вже заразив так, собаку. Які ось симптоми? Що, як поводить себе тварина, щоб зрозуміти, що потрібно йти до ветеринара, тому що саме десь є кліщ? І головне, щоб не піти занадто пізно. Так. Коли вже не можна врятувати. Так, це дуже важливо, за рахунок пізно чи не пізно. Я завжди кажу про те, що лікування може бути дуже просте або дуже складне при даному захворюванні. Тобто, чим раніше власник тварини звернувся до лікаря, тим лікування може обмежитись двома ін'єкціями. Чим пізніше він з'явився до лікаря, то лікування може затягнутися на 2-3 тижні з проведенням інфузійної терапії, також переливанням крові та інше. Симптоми, про які ви почали говорити. Найперше – це кволість собаки. Все. Більше, власне, якщо він не виявив на собаці кліща, він може спостерігати кволість собаки. Є мінус в тому, що ми привикли, або ж такий менталітет, мені здається, кволий та пройде, на завтра буде краще. Не ригає, вроді, все добре. Тобто оця кволість, вона обумовлена високою температурою. Більше немає ніяких симптомів. От. День квола, друга квола, не потрібно чекати, треба звернутися до лікаря, лікар вже буде діяти відповідно, тобто діагностувати. Якщо у тварини нема даного захворювання, якщо вона квола, тому що там жара або знаходилась на сонці, то це одне діло. Якщо вона вже захворіла, то іде прогресуюче розповсюдження цієї інфекції в крові собаки, і тварині стає з кожним часом, з кожною годиною гірше і гірше. На сьогоднішній день ще ми зіткаємося з нетиповими проявами даного захворювання, які можуть супроводжуватись рвотою або ще якимись клінічними проявами. І це часто вводить в оману як і власників, так і лікарів. Для того важливо проводити діагностування, таке як загальний аналіз крові, також мазки для виявлення даної інфекції в елементах крові. А потрібно самому, якщо ми знайшли кліщ уже на собаці, чи потрібно його виривати? Так, якщо сам господар тварини буде? Оце найбільше лякає власників тварин, але я в тому не бачу взагалі ніякої проблеми, ніякої небезпеки. Поясню, якщо у людей там є цілий схема дій, як витягнути, чи мастити, в яку сторону крутити та інше. У собак ми не акцентуємо, тобто власник може сам це зробити. Да. А як якщо правильно? Що стосується, там, залишається носик або ж залишається головка, да? Не акцентуємо на ту увагу, не ковиряємо, нічого не мастимо, обробили там напівспиртовим розчином або настойкою календули, і шкіра сама виштовхне цю головку, вона сама справиться, очиститься. Тобто не потрібно, тому що коли ми будемо там виймати її, то ми нашкодимо більше, тобто нанесемо травматичну якусь шкоду шкірі тварини. Зазвичай треба взяти пінцетом або ж якимось зажимом у самої шкіри, зажати і на півоберта, не принципово в яку сторону, за часовою чи протичасовою, видірнути. Якщо там навіть попаде шерсть, ще раз, то треба забрати все. Не треба гратись з нитками, там, обмотувати, або ж, якщо немає ніяких можливостей, там, пінцетів та інше, максимально близько до шкіри двома пальчиками зафіксували, на півоберти і витягнули. І витягаємо. Змащуємо чимось укус? Просто антисептичний розчин, не принципово який. Це може бути навіть просто горілка, да? Або ж там розведений один до одного спирт. Протерли і все, більше ніяких мазів, ніяких інших розчинів не потрібно. Але щоб не потрібно було діставати кліщі зі своєї тварини, найнеобхідніше – це обробити її краплями, спреями. Перед прогулянкою. Так, перед прогулянкою. Да, профілактика завжди є найкраще. Я кажу про те, що якщо власник з цим не зіткався, да, хтось цього панічно боїться, хтось не знає вибрати, як вибрати, яким речовиною. Там є ще особливості, наприклад, якщо тварина контактує з власником, там, спить на ліжку власника, якщо вона має ошейник, він має певний запах.
От, це є неприємно або ж навіть шкідливо для власника. А його можна ж знімати вдома? Це недоцільно. Тобто, якщо тварина захищається, вона постійно має контактувати з поверхнею цього шийника. От я раджу просто підійти і в лікарню, будь-якій лікарні міста Вінниці, лікар порадить, підбере і по ціні, і по тому, як краще захистити тварину. То, що буде дійсно ефективно. Так, тобто ошейника ні в якому разі не знімати, якщо він протягом того періоду, коли атакують кліщі, він має бути на тварині. Так, так, обов'язково. Так, ну і хочемо нагадати, що кліщі атакують у той період, коли ночі прохолодні, а в день вже досить спекотно. Але я хотів додати, ми радимо обробляти тварин на протязі всього року, навіть тоді, коли є морози, але або ж жаркі ночі, все одно бажано обробляти, тому що є активність кліщів, є пасивність, але поодинокі випадки захворювань ми зустрічаємо навіть коли є мороз там мінус 10. От, можливо, це якийсь інкубаційний період цього захворювання там мав місце, або ж кліщ включився в більш ранньому періоді, але ми зустрічаємо такі випадки захворювань. Тобто бережемо губок, пережитати навіть тваринку. Що ж, друзі, сподіваємося, ось поради ветеринара Дениса Осіпова вам стануть у нагоді. Тож, перед тим, як йти на прогулянку, не забувайте і бути обережними, а після того, як прийшли вже з прогулянки, оглядайте себе, оглядайте тваринку і за можливості, якщо можна, так вдома витягуйте кліща, якщо ні, то вже звертайтеся до спеціаліста, якщо дуже панікуєте, так? Так. Або не вмієте, чи не довіряєте собі. І головне вчасно дійсно звертатися до лікаря, тому що є дуже-дуже багато випадків, коли вже тварину, на жаль, не можна рятувати. Тому вони поодинокі випадки, сподіваємось. Так, друзі, дякуємо, що в нашому ветеринару, який розповів таку цікаву корисну інформацію. Ну а ми зустрінемося з вами вже після наступної рубрики.